Черговий теракт РФ. Вночі окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Машинну залу зруйнували зсередини. Через це ГЕС не підлягає відновленню. Про це повідомили в «Укргідроенерго». Після вибуху почав стрімко знижуватися рівень води в Каховському водосховищі. За попередніми прогнозами, розлив води триватиме 4 дні. На Херсонщині зранку розпочалась евакуація населення з потенційних районів затоплення. Це приблизно 80 населених пунктів по обидва береги Дніпра. В Херсонській області з 5-ї години підняті по тривозі усі служби – ДСНС, поліція. Всі старости і голови громад проінформовані і збирають населення у визначених точках збору. Спершу людей доправлятимуть автобусами в Херсон, а звідти – потягами до Миколаєва, Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва та інших міст. На зараз підтоплені тягінка або частково, або повністю тягінка Львова, Одрадокам'янка, Береславського району, Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерка, мікрорайон Острів міста Херсон, Херсонського району. З острову вже евакуйовано наразі 300 людей і продовжується евакуація. Людей збирають в точках збору, відвозять автобусами до Херсону. Автобуси будуть продовжувати курсувати стільки, скільки потрібно. Вони будуть рухатися в сторону Миколаєва. Там точки збору людей будуть доправляти до шелтерів або далі рухати. Через підрив Каховської ГЕС можуть бути тимчасові проблеми з водопостачанням у Кривому Розі та Нікопольському районі. Більше інформації про наслідки теракту росіян для Дніпропетровщини в наступних випусках новин. Мер Дніпра вже заявив, що падіння рівня води у Каховському водосховищі не вплине на водопостачання міста.